зараз ми спробуємо вгадати, хто сьогодні виграє, Німеччина чи Україна. Ставимо Масі ковбаску гамуткати. Мася, Масяня, ходи гамуткати в ковбаску, на ковбаску, на гамуткати. Ходи, на, кіць. Мася, на ковбаску, на, кіць, на гамуткати. Мася не голодна. Де гамулькати ковбаску? А от ковбаска, Масяха. От ковбаска, на. На гамулькати, на. Мася пішла до лоточка, не, вирішила нічию з'їсти. Так, вирішила з'їсти нічию, потім по рейтингу. І все, тільки з'їла, що нічия буде.